Мої вітання. Донецький «Шахтар» впритул наблизився до групового етапу Ліги чемпіонів УЄФА. У першому матчі плей-офф підопічні Роберто де Зербі святкували мінімальну перемогу над останнім конкурентом – Монако. У грі проти монегасків українців не вважали фаворитами. До того ж, у де Зербі були кадрові втрати. Педріньо через травму готувався в окремому режимі. Але саме поява бразильця на полі і вирішила долю цього матчу. Всередині першого тайму він забив єдиний гол. Тож 1-0 – перемога «Шахтаря». Фактично, забезпечив собі вихід молдовський «Шеріф». Клуб Юрія Вернедуба розчавив хорватське «Динамо» 3-0. Зальцбург – лідер після першого поєдинку проти «Бронбю» 2-1. Сьогодні «Бенфіка» Єрмчука грає з ПСВ, «Янг Бойз» із Ференцварошем, а «Мальме» – з Лудогорцем. Матчі відповіді заплановані за тиждень. Донецький «Шахтар» приймає «Монако» 25 серпня у Харкові. Спонсор показу «Фавбет». «Фавбет» всередині гри. Олександр Петраков готуватиме збірну України до відбірних матчів Чемпіонату світу 2022 року. Українського наставника призначили виконувати обов'язки головного тренера збірної. Сьогодні тренеру перелік викликаних гравців додасть Сергія Булецу, а Тараса Качарабу і Дениса Сікана переведе з резерву в основний список. Петраков має досвід виступів у фінальних частинах молодіжних чемпіонатів світу та Європи. 2 роки тому він з командою U20 став чемпіоном планети. Фахівець розуміє складність нинішньої ситуації збірної. Після 3 поєдинків відбору у нас всього 3 очки. Зроблю все, що від мене залежить, щоб вийти на чемпіонат світу у Катар. 5 ігор – це не клубний футбол, що можна десь догнати. Кожна гра – фінальна гра. Як чемпіонат світу – вийшов, виграв, пройшов далі. Ні – уїхав. Даяна Ястремська перемогою розпочала тенісний турнір в Цинциннаті. Матч проти Кеті Макнеллі затримався через зливу, але це не завадило українці виграти двічі по 7-6. Тепер на Даяну чекає фіналістка Олімпіади в Токіо Барбара Крейчукова з Чехії. Вийшла у другий раунд і екс-перша ракетка світу Сімона Халеп. Румунка виграла вперше за останні 3 місяці. Сьогодні вона здолала польку Магду Ліне 6-4, 3-6 та 6-1. Далі на Халеп чекає американка Джесіка Пегула. У чоловіків досвідчений Марін Чиліч впевнено розібрався з росіянином Асланом Карацевим 7-5 та 6-3. Наступному колі 32-річний хорват зіграє зі ще одним росіянином Андрієм Рубльовим.